Найпопулярніша станція дніпровського метро – вокзальна. Відправляємось туди зранку, аби подивитись, як вона працює після тривалої паузи. Зазвичай щоденно метро Дніпра перевозить від 12 до 17 тисяч пасажирів. Однак поки що пасажирів мало. Ми так чекали цього відкриття. Людей зараз ще чомусь не зовсім багато, може бути, не всі ще знають, що відкрилось. Може бути, багато вдома сидять, тому все ми соблюдаємо. Сидіти комфортно, битком людей немає, тому я думаю, що спишки більше не буде. Жетон для проїзду можна придбати в касі, на відміну від Києва, де жетони замінили QR-квитками. Аби пасажири в черзі дотримувались дистанції, біля кас жовта розмітка, а перед турнікетом – дезінфектор для обробки рук. Організували дезінфекцію кожні 3 години. Це в касовому залі і на ескалаторах протирка всіх частей, які можуть прикасатися пасажири. Каждые 3 часа дезинфекция вагонов, которые обслуживают пассажиров. Ну и 2 раза в день влажная уборка с дезинфицирующими средствами платформы станции и пола. Як і в наземному транспорті, у підземці ті ж правила – маска, рукавички. Однак температурний скринінг відсутній. Пасажири кажуть, запуску підземки чекали з нетерпінням. Дуже треба, звісно. Тому що людям дали роботу, що люди вийшли на роботу, а транспорту не дуже вистачало. Тому метро як ніколи не потрібно. Я от 2 місяці сиділа вдома. А больна подружка, от їду провідати, не могла провідати. А зараз от метро відкрили, хоч поїду провідати. Дуже добре, ми просто в восторгі, раді, що відкрили нам метро. Це дуже велике справа для людей. Працівники метро кажуть, до запуску були готові давно, бо навіть на час карантину роботу могли не припиняти, тому повертатися до звичайного режиму роботи було легко. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».